Плюс 171 зелений кашкет Оршанецький навчальний центр поповнив лави прикордонників. Ті сьогодні святкували випускний. Уже завтра займуть перші робочі позиції. Посилять захист кордонів і 68 представниць прекрасної статі. Випускною долею нової зеленокашкетної зміни цікавилась Ірина Малюкова. 171 пара ніг востаннє марширує Оршанецьким плацом. Серед них і Тетяна. Дівчина вже завтра стажуватиметься на новому місці. Вона стане на захист кордонів Луганщини. Поначалу, звісно, було тяжело, а потім всі привикли, все подобається. Хочеться повернутися обратно і хочеться виїжджати. Я думаю, там буде складніше, ніж тут. Тут було добре. На стажування відзавтра стане й син Ольги, але вже на Одещині. Жінка переконана, усе буде добре. Вибір професії сином схвалює. Долг захищати свою країну, там, де ти живеш, свій народ. Ми всі, мабуть, не тільки я, ми всі мами хочемо, щоб наші діти жили в мирі, в спокої, і діти, і внуки, і правнуки. Щоб завжди був покой і мир, щоб світило сонце, була зелена трава і щоб нам було добре. Через ситуацію в країні цю зміну, як і попередню, готували посилено, акцентували на практиці. То збільшення в навчальній програмі предметів навчання, які спрямовані власне на практичне володіння всіма видами зброї, які належать до прикордонної служби, до нашої компетенції, тактика, спеціальна підготовка прикордонників та інші види, особливо фізична підготовка, яка необхідна сьогодні. Дирекція вручає свідоцтва, духівники благословляють, ветерани дякують за вибір та дають напуття. Пам'ятайте, ви прикордонники, а це значить самі лучші, самі кращі. Я завжди говорив, не кожному дано право служити в прикордонних військах. Наостанок монети в небо, аби служба йшла до ладу. Дехто з цієї зміни лишиться в навчальному центрі, аби допомагати готувати нові зміни. Наставники припускають, дехто з випускників згодом втрапить у зону АТО. Та додають, дівчат на війну не відправлять. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, Віка Новини.